Доброго дня, мене звати Олена. Ми жили до війни, до 24 лютого 22 року в місті Запоріжжя. 9 місяців ми там перебували, як почалася війна. Але із-за того, що йшли постійні обстріли нашого місця з окупованої частини, ми вирішили виїхати з міста. Наше місто постійно обстрілювалося ракетами С-300 з Токмака, Бердянського, окупованої частини. Діти прокидалися вранці, вночі, коли відбувалися обстріли, дуже були налякані. І тому ми дуже переживали все це, дуже страшно було. І до сих пір вже немає таких гучних звуків, ми не чуємо, але вони спогадують і до сих пір це вже в пам'яті налякані. Зараз ми перебуваємо за кордоном, як вимушені переселенці в місті Відні. Отримуємо допомогу від держави, але цих коштів ледве вистачає на те, щоб ледве якось розтягнути їх на харчі. Також діти навчаються в місцевій школі. Дуже важко, звісно. Ми якось пристосовуємося до цього життя. Дуже б хотіли повернутися додому, до свого рідного міста. І кожного разу, коли читаю сповіщення, що відбувся обстріл нашого міста, хвилююся за свою маму, яка там залишилася, хвилююся за нашу домівку, яка в нас залишилася там. І молюся за те, щоб нам було куди повернутися. Тому прошу, якщо є у вас така можливість, допомогти нашій родині. А наша родина складається з 2 діток 7 та 8 років, 2 хлопчиків, а також мого чоловіка і мене. Якщо ви можете, то допоможіть нам. Ми б використали ці кошти на харчі, на одежу, яку потрібно дітям купувати, тому що ми виїхали, не могли з собою багато чого взяти. Діти ростуть і постійно якісь є нагальні потреби, які треба задовольняти, а також на те, щоб сплачувати рахунки за житло та таке інше, бо допомоги не вистачає на все. Також потрібно купити новий ноутбук дітям, бо вони навчаються в 2 школах – наші українські та місцеві, тут австрійські. До війни я працювала в рекламному агентстві, чоловік працював на заводі, але зараз нема такої можливості працювати, тому що ми не знаємо мови, ми вже навчаємось та пристосовуємось до нового життя. Тому, якщо можна, допоможіть, будь ласка, допоможіть нашій Україні допомогти орків вигнати їх з нашої землі і всім українцям, які хочуть повернутися додому, повернутися і жити в своїй рідній домівці, в своїй землі. Дякую.